Летальність складає до 100%, тобто 100% свинопоголів'я, яке захворіло, воно гине. Лікування та профілактики цього захворювання немає. І тому, якщо виникає це захворювання, виникає дуже велика соціальна напруга, тому що в трьохкілометровій зоні потрібно вилучити і знищити, спалити все свинопоголів'я. У зоні до 20 кілометрів потрібно вилучити все наявне свинопоголів'я і здати його на забій, тобто, щоб створити захисну таку зону, в радіусі 20 кілометрів, щоб не дати поширюватись далі збудникові. І далі в 150-кілометровій зоні відбуваються заходи також профілактики, спостереження і нагляду, щоб, чи не пішов збудник надалі.